Пане Володимире, Бахмут – місто герої. Люди, які його захищають – абсолютні герої, надлюди. Наскільки критична ситуація сьогодні на цьому напрямку? Наскільки вдається нам тримати такі важливі точки, такі важливі позиції? Бахмут дуже важливе місто, важливий центр. Я пам'ятаю ще з 2014 року, коли в Бахмуті там працювала нова пошта, там працювали СТО, там працювали магазини, і бійці могли, ну, зокрема, як бо 14-му році 25-го батальйону Київська Русь, добре це пам'ятаю. Для мене Бахмут це був, знаєте, таким оазисом. Там є дуже патріотичні люди, там, ну, патріотичне населення, яке максимально допомагало обороні. І для мене дуже боляче декілька місяців, в якому ще декілька місяців назад, в червні місяці, жевріло життя, працював громадський транспорт. Працювало. Зараз ворог дійсно його атакує, хоче взяти його будь-якою ціною, але на щастя для України, на щастя зусилля над страшні, ну, величезні зусилля не увінчалися успіхом. Тобто оборона тримається, місто, тобто ми можемо говорити про те, що українські сили зможуть його втримати і ту силу селену наймиців, зеків, ОПГшників і ПВК «Вагнер» перейти в контрнаступ не тільки на Харківському, Північно-Донецькому, Луганському, Херсонському напрямках, але й ще може для переходу в контрнаступ на Донецькому напрямку. Але головне зараз перемолотити, перебити оці от наступальний потенціал ворога. Пане Володимире, коли говорити, зокрема, про вагнерівців, да, бачимо, що саме ці сили активно стягує російська сторона під Бахмут. Скажіть, наскільки ці люди більше підготовлені за звичайних мобілізованих, за звичайних розгвардійців? Чим вони вирізняються, можливо, якоюсь особливою жорстокістю? Чи можна розпізнати на око, да? Ми кажемо, вагнерівця, я не знаю, від свіжомобілізованого, від людини, яка, можливо, десь воювала на інших територіях? Ну, доволі складно розрізнити, це вже працює розвідка. А зараз це війна технологій, війна артилерії. І, чесно кажучи, дуже складно розрізнити, хто випадав російський військовий, чи це мобілізований російський військовий, той злочинець, або це найманець російський. І кількості боєприпасів, якими знищують місто. Дійсно, що вирізняє ПВК «Вагнер», це групи, які мотивовані грошима, це там в тому числі штурмові групи, які складаються з найманців, ну, які, власне, розуміють, чому йдуть, це не ті мобіки, яких просто женуть загран отрядами фото. Є певна різниця, але вона швидко нівелюється, коли починають на полі бою помирати в будь-якій групі. Тому і паніка охоплює так само, що мобілізованих, що найманців. Так, кажу про те, що помирають всі однаково, але от хочу додати ще інформації до нашої розмови. Пане Володимире, сподіваюся, зі зв'язком все буде добре, і ви почуєте те, що я скажу. Мобілізували, автомати Калашникова видали, а набоїв до них не дали. У російської армії побільшало проблем з доставкою на передову патронів для стрілецької зброї. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. Зазначається, що ще у вересні російські офіцери були стурбовані тим, що деякі резервісти прибувають до України без зброї, а іншим видавали зазвичай АКМ. Багато з цих автоматів перебувають в ледь придатному стані. Для тепер російським логістам доведеться доставляти на фронт два види патронів. Це ще більше ускладнить і так напружену систему матеріально-технічного забезпечення окупантів. Скажіть, пане Володимире, от направду, чи реально є історія з тим, що у них є проблема із патронами,
саме і є проблема з різного виду зброї, з їх підвозом. Я хотів би в це вірити, хотів би на це сподіватися, по тим полоненим, які ми брали ще в Сєвєродонецьку, тоді, що автомати там другої, чи третьої, чи четвертої свіжості, тобто, наче, ну, у полонених ті автомати, які ми бачили, що автомати ми бачили, то таке враження, що це другої, третьої, чи четвертої свіжості. Ну, наче не нові, наче вже були в чиїхось руках. Я хочу вірити, що за ці 30 років після розвалу окупаційного Радянського Союзу жирні московські генерали, які погрязли в корупції, розпродали всі запаси на чорний ринок. Є проблема з автоматами, бо банально їх всіх розпродали. Ну, власне, нам треба, ну, знову ж таки підкреслюю, що нам би більше артилерії, більше переваги до артилерії. І головне, щоб берегти життя нашого солдата, це можна тоді, коли ворог знищується дистанційно. Це війна технології. Якщо виявляєш стіль, то краще не посилати життя в стрілковому зіткненні, а знищити ворога дистанційно, коли ми бачимо його в окопі, в бліндажі чи в якому. Пане Володимире, я вам буду дякувати на цьому. Не ідеальний у нас зв'язок, але спасибі, почули.